Пан Іван все життя працював шофером. Годинами сидів за кермом, один виїжджав у далекі поїздки. Хвилюватися було нічого, адже на здоров'я ніколи не скаржився. Близько року тому під час безтурботної сімейної прогулянки чоловіку стало зле. Одразу звернувся до лікаря, почув страшний діагноз – ниркова недостатність. Кожен місяць я ходжу на обстеження, ужгород, укачував, ужгород. Вже раз в Києві був. Без ліків я вже не можу. Піднімається і почечний тиск, і піднімається артеріальний тиск, тому що почки, якби врачі сказали, що вони себе не відновлюють. Вони вже все, вони вже йдуть на спад, і вони в один день прекрасно стануть. І щоб от не попасти на діаліз, желательно їх хоча б одну почку поміняти. Відтоді у пана Івана почалася боротьба за нормальне життя з хворобою. Постійні обстеження, дороговартісні медикаменти, дієти, здається, вже стали нормою. Та, на жаль, і це ситуації не виправить. Чоловік потребує пересадки нирки. Йому готові допомогти українські лікарі, проте сума – 300 тисяч гривень для проведення самої операції і ще 300 на реабілітацію – надто велика для родини. Я, каже, 2 неділі здаю аналізи. Сечовину і креатинін сказали, саме більше переживати за сечовину. Бо якщо вона є параметр, якщо вона дійде до 30 цифр, людина помирає. Мене вже дійшло до 25. Ні дієта, ні вже не допомагає нічого. Вже я дзвонив, от вчора здав аналізи, маю листочок. І дзвонив їм зразу, я потім дзвоню зразу в Київ, бо вони сказали, якщо щось, дзвонити в Київ. Зразу за нею кинь, вони вже казали, що це вже все. Наразі рідний брат пана Івана повинен стати донором нирки. Нас лише двоє. Я і то. Батьки у нас помирали. Кіті, я бо якогось брату не поможу, та кому йому поможу? В будь-якому разі пересадка потрібна терміново, адже останні результати аналізів чоловіка показали – стан здоров'я критичний. На жаль, ні зарплати родини, ні фінансової допомоги близьких та родичів не вистачить, щоб оплатити операцію. Пан Іван надіється, що небайдужі люди таки знайдуться і допоможуть врятувати йому життя. Реквізити рахунку та номер мобільного телефону отримувача ви бачите на екрані.